В лютому в Україні закрилась рекордна кількість фізичних осіб-підприємців. Чому ФОПи припиняють свою діяльність і з якими труднощами стикається малий бізнес? Про це сьогодні в студії ми будемо говорити з Іриною Березинець, керівницею обласного осередку об'єднання підприємців «Фортеця». Пані Ірино, вітаю вас. Вітаю вас. Також у нас в студії Юрій Цигипа, підприємець з мене. Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю. Перед тим, як розпочати нашу розмову, пропоную вам інформацію про те, скільки фізичних осіб-підприємців розпочали роботу як в 2021 року, так і з початку цього року, а скільки припинили. У 2021 році в Україні відкрилося 315 119 фізичних осіб-підприємців. Закрилося 230 731, тобто 73% від тих, що відкрилися. У 2022 році в січні відкрився 23 931 ФОП, закрилося 23 210. Станом на 21 лютого 2022 року відкрилося 25 719 ФОПів, закрилося 36 632. Це найбільша кількість за останні 5 років. Пані Ірино, отже, як ми почули, протягом лютого закрилось найбільше ФОПів за всі останні 5 років, от протягом місяця більше 36 тисяч. Що вам відомо про Чернігівську область? Ви знаєте, Чернігівська область не виключення. У нас також закривається дуже багато ФОПів. І одна з основних причин – це підвищення тарифів на енергоносії. Тому що для бізнесу, для людей, які живуть, і для бюджетників ціни залишились старі. А для ФОПів ціна від 40 до 64 гривень за куб газу сплачує сьогодні бізнес. Тобто бізнес сплачує сьогодні за всіх. І за пересічних громадян, і за бюджетні установи. Тому люди не витримують, а ще навантаження з нововведенням, встановленням РРО. І люди не витримують, як наслідок цього, це підвищення цін, падає спроможність купівельна, і бізнес закривається. Тобто такі дві основні причини ви бачите, так? Бізнес закривається. Я би назвала ще третю. Це військово-політична ситуація в країні. Вона впливає дуже сильно на купівельну спроможність громадян. Люди навіть сьогодні не купують продукти, і бізнес потрапляє за цього. Пане Юрію, ви працюєте в Мені, приватний підприємець. Розкажіть, будь ласка, який у вас вид діяльності, чим саме займаєтеся? В мене є магазин побутової техніки, ну там повний спектр побутової техніки, надаються послуги по комп'ютерній техніці, це є моїм бізнесом. Чи є у вас наймані працівники? Так, найманих працівників в мене є, в мене четверо найманих працівників, це в основному менеджери з продажу, але чесно вам скажу, от на даному етапі дуже важко навіть 4 людини мені буде витримати, якщо подальшому буде такий же самий відтік покупців. І будуть збільшуватися. Мало купують люди зараз, Мало купують люди, дуже мало купують. Всі чи притримують кошти, чи просто їх немає, цих коштів. Плюс тарифи, як сказала Іра, ростуть, все росте. І ну, неможливо в нинішній ситуації, особливо в такому маленькому містечку, як Мена, щось якось розвиватись. Ми знаємо, що ви спілкуєтеся зі своїми колегами, з підприємцями з мене. Яка ситуація в мені? Чи є серед ваших знайомих підприємців ті, які змушені були припинити свій бізнес, з яких причин? Знаєте, я відповім на це питання. Минулому році у нас був підприємець, який торгував саме в мені виробами, ювелірними виробами. У нього був маленький магазинчик і два найманих працівника. Він в зв'язку з РРО вимушений був закрити свій бізнес. І ці дві продавчині пішли. Одна зараз працює в школі на півставки прибиральницею, а другий пощастило, і вона працює в Зеленбуді, висиває траву, квіточки і так далі. І от виходить, що якби вони працювали у нього, то ці два місця робочих, вони були вивільнені для інших людей. А так він закрився, і люди зайняли чиїсь місця, а інші люди чим стоять. Чим займається цей підприємець сам? Цей підприємець зараз, він виїжджає і в Естонію на заробітки, і тут влаштовується десь на інших, на якісь шукає роботу у монополістів. Ну, я ще хочу доповнити, так, щодо підприємців, з якими я спілкуюся, то дійсно десь приблизно 3-4 чоловік я знаю, які просто закриваються і виїжджають. Два вже виїхали в Польщу, а два ще якраз думають над цим питанням, чим далі займатися. І багато підприємців звільняють своїх найманих працівників. Ну, скажімо так, зменшують штат. Не всіх звільняють, але потихеньку оптимізують свої витрати.
Тому що люди, на іншому... що вам відомо, залишаються без роботи? Люди? Да. Ну, я вам так скажу, в мені небагато місця, де можна знайти роботу. Так що поки що вони йдуть на біржу, а далі ніхто не знає, що буде. Ніхто не знає. Це ж маленьке містечко. І так по всіх маленьких містечках, не тільки в нас. І в Чернігові також оптимізують, тобто скорочують свої торгівельні точки, звільняють найманих працівників, тому що, і тому що всі ці причини, які ми обговорили спочатку, вони збільшують ціну на кінцевий товар. А тому якщо, що да. Піднялася, от, наприклад, в 2021 році виробнича інфляція на українські товари зросла на 57%. То минулорічна 10% інфляція в цьому році буде на товари і послуги значно перевищена. А це відобразиться на звичайних покупцях, навіть самих бідних. Пане Юрію, ви хотіли додати? Так, я хотів додати, ну просто так, для прикладу, чому звільняється, чому не тяжко робити. От у мене магазинчик 200 квадратних метрів в мені, так, в невеличке містечко 200 квадратів. Менше я не можу, тому що я не розставлю свій товар. Так от за опалення, при тому, що я його майже відключав цією зимою, я за всю зиму заплатив близько 60 тисяч гривень. І це починаючи з опалювального сезону, і я вже от з 1 лютого не включав його. А ви можете сказати, скільки от коштує для вас, як для точки продажу? Ну, у нас кіловат за кіловат-годину, ну, гігакалорії, вибачаюсь. Значить, зараз ціна 4700 і доставка 1800. Тобто разом виходить 6300. Ми вже почали з вами про наслідки говорити, того, що закривається мікро, так називається, і малий бізнес. Які ще будуть наслідки? Ну, ви знаєте, наслідки от навіть в тому, що ми бачимо, до речі, про тарифи на енергоносії, да? Не монополісти продають нам газ, електроенергію, воду і так далі. В цих бізнесах нема маленьких ФОПів, нема маленьких підприємців. Тому вони вне конкуренції збільшують ціни так, як вони їх збільшують, і від цього потерпає весь бізнес. Тому малі підприємці, вони конкурентно спроможні, вони створюють конкуренцію великим монополістам, і тому монополісти не можуть збільшити свою ціну на товари, послуги, як продуктову групу, так і промислову. Але якщо ФОПів не буде конкурентної середи, то ціни виростуть. Просто виростуть. Це по-перше. А по-друге, багато монополістів не продають тих товарів, які випускають маленькі підприємці. І якщо немає для маленького підприємця-виробника ринку збуту, то, звісно, буде це все закриватись і буде сам ринок звужуватись по якості і по кількості наданих послуг і наданих товарів. Ми навіть можемо спокійно говорити, на бізнес-фесті був представлений наш Щорський продуктовий цей завод. Да? Я спробувала їхні цукерки, і в Чернігові я знайшла тільки на маленьких точках, одна на ремзаводі, а друга біля ринку. Вони продають свою продукцію, хоча продукція дуже високої якості. А цієї продукції саме в супермаркетах, не в АТБ, не в Сільпо, її немає. Вони не можуть туди зайти, це дуже дорого зайти в великі мережі. Тому вони будуть продавати слібо через свої магазини. Давайте підсумуємо першу частину нашої розмови. Отже, наслідки від того, що ФОПи змушені згортатися і свою діяльність закривати. Є, по-перше, безробіття, так. Як звільняють і найманих працівників, так і самі підприємці змушені їхати на роботу за кордон. По-друге, приведе до здорожчання ціни. Так? Ну, і по-третє, бюджети не отримують податків. Підприємці платять свої податки авансом. Тобто спочатку платять податок, а потім працюють в основному ті, хто на першій і другій групі спрощеної системи оподаткування. Третя, вона платить по ітогам кварталу. Наприклад, я особисто за четвертий квартал минулого року разом з єдиним соціальним внеском сплатила майже 20 тисяч податку. Це багато чи мало? Я вважаю, що це достатньо для того, щоб я гордо сказала, що я підприємець і сплачую податки своєму місту. Ще один наслідок – місцеві бюджети недоотримують кошти від податків. Да. Наприкінці 2021 року, а саме 23 грудня, Кабінет міністрів України прийняв постанову, якою звільнив підприємців, які здійснюють роздрібну торгівлю в сільській місцевості, від застосування касових апаратів. І як ця постанова, пані Ірино, пане Юрію, вплинула на дрібних підприємців?
Ви знаєте, спочатку ж 23 грудня прийняли тільки по селам, що вони мають працювати, мають право працювати без касових апаратів, але це ще гірше, ніж з касовим апаратом, тому що їм вмінили в обов'язок вести книгу коро і розрахункові квитанції. Цю квитанцію на кожен книгу, від товара... Книгу, яку ви назвали, це що таке? Куди записується? Від руки? Да, там від руки ти заповняєш цю розрахунковий документ, розрахунковий чек, видаєш половинку, видаєш покупцю, а половинку залишаєш у себе і реєструєш ці книги коро. Потім кожного місяця подаєш звітність по використаних цих квитанціях. І, наприклад, якщо це 100 квитанцій, коштує 75 гривень. Якщо це село, і в село зайшло там 20 покупців на день, то наскільки хватить цих квитанцій на 5 днів? І знов 75 гривень. А якщо квитанції закінчилися, то спочатку квитанції потрібно податкувати. Купити, зареєструвати, а потім тільки їх використовувати. Тобто, якщо у вас закінчилися дуже швидко якось квитанції, то ви нічого не можете продавати. Пані Ірино, ви працюєте активно з підприємцями, як керівниця осередку підприємницьких організацій. Скажіть, будь ласка, де більше закривається підприємців? В містах чи селах? Ви знаєте, я не можу сказати такої статистики, тому що закривається і в містах, і в селах. Я бачу тут більше в місті, тому що я більше спілкуюся з підприємцями і бачу, що відбувається по місту. По місту дуже багато закривається, і підприємці частково йдуть в тінь, тобто вони теж не зникають. Наприклад, ми сьогодні знаємо, що більша частина там перукарів чи ті, хто надає послуги з манікюру, вони працювали в тіні, а ще більше зараз цей тіньовий ринок збільшується. Тобто людям вже треба годувати свою родину, тому от вони репетитори закриваються. Закриваються такі от саме дрібні, яким просто касовий апарат – це зайве навантаження, як матеріальне, так і адміністративне. А по селам, до речі, по тих книжках, да? От у мене питання до пана Гетьманцева, а коли людині видавати чек? Давайте нагадаємо, хто це такий. Гетьманцев – це голова комітету з податкової, митної, фінансової політики. Голова комітету Верховної Ради. Верховної Ради, так. Завдяки йому були прийняті ці ініціативи, від яких зараз потрапляє бізнес і бізнес закривається. Пан Гетьманцев, коли людині дати чек, коли вона прийшла сьогодні в село і на запис взяла крупу, муку, чи цукор, чи сіль? В який момент йому? А такі сплошь рядом в селі. Це майже на запис ви маєте на увазі, тобто без грошей, так? Без людина грошей. До пенсії взяла. До пенсії, до заробітної плати, це 70% продаж продуктових, да, навіть не продуктових. А потім люди розраховуються, коли вже отримують, наприклад, пенсії. Да. На сайті президента України розміщена петиція, головною вимогою якої є відміна касових апаратів. Із необхідних 25 тисяч голосів вона вже назбирала майже 26 тисяч. Пані Ірина, це один з інструментів спілкування підприємців з владою. Ми знаємо, що ви проводите і акції протестів. Остання відбулася в Києві 16 лютого. Який результат у ваших акцій протесту? Ви знаєте, акція була не тільки 16 лютого, а й 17 лютого. Але на сьогодні ці акції протесту не приносять результата, і я бачу висновок тільки один. Та людина, пан Гетьманцев, про якого я сьогодні вже сказала, бізнес має вимагати, щоб він пішов у відставку, тому що саме завдяки йому сьогодні бізнес закривається, конкурентна спроможність падає і ціни підвищуються. І тому це один з інструментів впливу, і так, як ви сказали, що є петиція, і по відставці Гетьманцева також. Яка ситуація там? Скільки голосів набрала та петиція? Я не знаю, скільки набрала, але я впевнена, що вона набере необхідну кількість. Угу. Пане Юрію. Мені тільки цікаво одне, а як відреагує на це наш президент, на ці петиції? Тому що... А як ви, як підприємець, оцінюєте реакцію влади на протести підприємців і на сьогоднішній вимоги? День? Так. На сьогоднішній день абсолютно ніяк, ніякої реакції немає. Адекватної реакції, щоб розібратися, чому так сталося і чому у нас проходять акції, немає. У них є одна лінія – всі фіскалізовані і на цьому все. Тобто по обратного зв'язку його просто немає. Тобто діалога сьогодні немає, діалога у підприємців немає. Накопичується оця енергія того, що не дослухалися їм їхньої думки, їх не побачили. Бо ми дуже часто по телевізору бачимо, що це саме підприємці, вони приїжджають від сел, селищ, в міст бастувати, тому що вони хочуть, щоб вони були почуті і щоб ці касові апарати, як ярмо, були відмінені. Коли ми чуємо, що нам розказують про фопоферми, то фопоферми не виїжджають, виїжджають саме підприємці, які саме
самі здійснюють свою підприємницьку діяльність. І ще хочу сказати стосовно ВАТ, буквально хвилинку, що рік назад була створена координаційна рада при Офісі Президента, яка повинна була розробити і створити діалог між владою і підприємницькою спільнотою. І ця кордрада напрацювала 3-4 законопроекти. Ні один з цих законопроєктів до цього часу не розглядався навіть комітетами. Ні один. Уже більше року пройшло. Чому, на вашу думку, з чим це пов'язано і чому так? Ну, я не знаю, з чим це пов'язано, я не знаходжуся у Верховній Раді, але на мою думку, на думку моїх спільників, це тільки саботаж цього всього, затягування процесу. Все. Ну, далі ми поговоримо про тих підприємців, які не закрилися, а продовжують працювати, зареєстрували касові апарати, реєстратори розрахункових операцій. І як розповів нам Валерій Коваль, заступник начальника відділу фактичних перевірок управління податкової служби в області, вдвічі більше зараз реєструють касових апаратів, ніж у 2021 році. Пропоную послухати. Майже вдвічі збільшилась кількість зареєстрованих РРО. Тобто від того, що було в минулому році. З початку року, можна сказати, що цей процес йшов більш жваво. Реєструвалось десь до 150 РРО за день. На сьогоднішній день середньостатистично за день до 100 програмних або фізичних РРО реєструється. Тобто цей процес триває, крім фізичних РРО, наявні програмні засоби, які встановлюються на планшет, телефон, комп'ютер, будь-який гаджет. І вони, податкова служба пішла на зустріч платникам податків, котрі жалувались, скаржились на вартість цих приладів. І в безкоштовний варіант розроблений також є комерційні варіанти цих програмних РРО. І їх на сьогоднішній день реєструється в 4 рази більше, ніж фізичних, металевих РРО. Ті суб'єкти господарювання, що не націлені застосовувати РРО, вони переводять свою діяльність у іншу площину безготівкових операцій через реквізити розрахункового рахунку. І це їхнє право, і це не є порушенням. Пане Юрію, яка ситуація у вас? Ви працюєте з касовим апаратом? Я працюю з касовим апаратом. Я повинен був його встановити ще рік тому, з 2017 року, але рік тому, і я встановив і працюю з касовим апаратом. Можу сказати одне, мені це простіше далося, тому що я десь років 20 одночасно і програміст, і бухгалтер, і займаюся всіми продажами. Тому для мене особисто, це не було такої якоїсь великої проблеми встановити. Але у вас дуже була велика проблема. У вас який саме реєстратор розрахункових операцій? У мене ПРРО. Програмне. Але тобто на мене комп'ютері до цього встановлена програма? Так, стояв у мене комп'ютер, у мене встановлена програма, підключена до нього ПРРО. Якщо в людей цього нічого немає, то людям треба закупити це все, по-перше. Друге – це навчитися займатися з програмою. І третє – саме адміністрування ПРРО. Для мене, комп'ютер не проблема і програма не проблема, ПРРО не проблема, але адміністрування ПРРО мені прийшлось брати бухгалтера. І я вам чесно скажу, півроку мій бухгалтер сидів і думав, як це робити. Як зробити так, щоб не було помилок, тому що будь-яка помилка, виправити я її зараз не маю права. Навіть якщо я її сам знайшов, я не можу її виправити. А це штраф, штраф, штраф і штраф далі. А якщо люди ніколи цим не займалися, то... Про труднощі, з якими стикаються підприємці під час реєстрації касових апаратів, нам телефоном розповів і Павло Бондаренко, підприємець з Семенівки, голова громадської організації підприємців за Семенівщину. Пан Павло має 4 магазини на території Семенівської громади. Давайте послухаємо його. Мені зараз треба купити 4 касових апарати. Це не багато, не мало, 32 тисячі з обороту мені треба зараз вивезти. Далі кожен місяць треба буде на обслуговування касового апарату витрачати приблизно 200 гривень, тобто 800 гривень в місяць додатково у мене виникають витрати. Це одна справа. Друга справа – реєстратор розрахункових операцій, це ж не калькулятор. Його треба програмувати. Треба програмувати фіскальну пам'ять. Тобто туди треба заносити, кодувати весь товар, ціну,
І це у мене забирає, фізично забирає мій час. От я, наприклад, я одночасно і підприємець, і водій, і грузчик, і частково і бухгалтер. Ну, ви зрозуміли, да? Просто унеможливлює мою роботу. А найняти окремо програміста, чи бухгалтера, чи фахівця, який буде на оці 4 касові апарати займатися програмування, у мене немає можливості. Якщо я ще найму одного найманого, ну тоді взагалі моя вся робота втрачається. Пані Ірино, наскільки така ситуація є типовою для інших підприємців? Ситуація один в один, як сказав пан Павло, і підприємці дійсно витрачають кошти, і в кого нема цих коштів, вони ну просто закриваються, ми бачимо цифри і статистику. Я вам скажу, це не ті цифри, навіть які назвав Павло, вони більші. 200 гривень. А ви можете сказати, скільки от обходиться підприємцям реєстрація касового апарату, придбання, навіть якщо значить, це програмне забезпечення? На даному етапі, якщо, наприклад, придбавати касовий апарат, просто металевий, як назвав Павло, металевий касовий апарат, то ціни від, ну, більш-менш нормальні, від 8 до 12 тисяч. Не беремо вище. Обслуговування, ну 200 він сказав дуже добре, але обслуговування такого апарата 350 гривень в місяць. Це ще вище. Далі, якщо він зламався, то треба його доставити туди, де його обслуговують. Він знаходиться в Семенниці, я знаходжусь в Мені. Інколи це займає більше дня, два-три, а це вже не працююче підприємство, треба книжки кору вести і так далі. Без бухгалтера вести касовий апарат неможливо. Тобто потрібен тоді ще бухгалтер? Бухгалтер в будь-якому разі, тим паче, якщо у нього 4 магазини. В будь-якому разі. А це ще заробітна плата, це ще 10 тисяч в місяць. Тобто навантаження і фінансове, і морально дуже високе. Ну, ви знаєте, пан Валерій сказав про безкоштовні Павло. РРО. Ні, пан Валерій Коваль. Да, маєте він сказав на увазі про безкоштовні РРО. Я хочу побачити того героя, який сьогодні в Україні працює з безкоштовним цим касовим апаратом. Тому що була одна дівчинка в моїй практиці, да, яка зареєструвала цей касовий апарат, але вона швидко від нього відмовилась. А чому? Він а тому, погано що вони працює? Не працюють. Вони ну, в такому режимі, як треба, вони не працюють. І тільки ну, ПРРО самого коштує, оренда ПРРО від 100 до 200 гривень, якщо програми розрахункові, але до нього знову ж таки потрібен комп'ютер, потрібна програма, яка також коштує кошти. Її або купляти відразу вона стоїть там від 5 тисяч гривень, або платити оренду в місяць, це коштує від 400 гривень в місяць. Тобто це все одно йде нагрузка. І фактично, от, наприклад, якщо у вас нема онлайн-інтернету, то з ПРРО вам дуже незручно працювати, а зручніше працювати зі звичайним касовим апаратом. І підприємці не бояться такого, як касового апарату. Вони бояться того, що податкова буде приходити на перевірки, проводити перевірки жорстко, бо вони бачать онлайн-чеки. Людина не може, як сказав пан Юрій, помилитися. Вони переживають, що податкова буде бачити ці помилки. І так воно є. Наприклад, якщо людина продала пляшку горілки сьогодні на 1 гривню дешевше, ніж мінімальна чи мінімальна ціна, то через рік, через два, через три можуть прийти і її наказати за це, і там штрафи щось 6-800 чи щось таке. Ну, от якраз перевірки ми далі і поговоримо. Варто зазначити, що діє мораторій до 2022 року на перевірки підприємців. Чи продовжує він діяти вже цього року? Послухаємо в коментарі. Для спрощеної системи єдиний штраф, який, можна сказати так, передбачений, це незастосування РРО, непроведення, невидача розрахункового документу. Тобто це 100% перша і 150% наступні всі операції. На сьогоднішній день, я б сказав, що найактивніше відслідковують ситуацію наші покупці. Тому що, не дивлячись на те, що для проведення непідакцизної групи товарів мораторій. Вони все рівно активно відвідують магазини, пишуть на нас звернення і повідомляють, що за такою-то адресою такий-то суб'єкт або просто за адресою в магазині такому-то придбана була така-то річ там, або такий-то товар, і при цьому, або послуга надана, і при цьому не видано фіскальний чек. І просять, як кажуть, вжити заходи в межах нашої компетенції. На даний час до 1 квітня діє мораторій. В зв'язку з цим фактично перевірки не проводяться.
Пані Ірино, прошу, будь ласка. Перший раз в житті підприємці дуже радіють карантину, тому що під час карантину заборонені перевірки. Вони просять, щоб карантин продовжили до кінця року, щоб не перевіряли підприємців. Да. А то, що пан Валерій каже, що підприємці, що споживачі скаржаться, що їм не видали фіскальний чек, ну це може скаржитися тільки споживачі-податківці, тому що вони можуть розібратися, де фіскальний, де не фіскальний. Навіть я іноді не можу розібрати, фіскальний то чек чи ні. Ну чому? Там написано фіскальний чек. Якщо ні, це... а якщо це ПРРО, там не написано. Тобто може бути і не бути позначки ніякої. Да. Ну, я вам скажу так, скаржаться покупці. Ну, мені цікаво, чому вони скаржаться. А чому до цього ніхто не скаржиться? Там 2 роки, 3 роки наразі. Не було ж ніяких проблем. Для того, щоб, от, скажімо так, якщо вам надали неякісні послуги, то поскаржитись можна ж не тільки у податкову. Є прав захист споживачів, до яких Держпродспоживслужба, куди ви можете написати заяву, вас прийдуть, перевірять. І для Держпродспоживслужби немає мораторію на перевірки. Абсолютно. Тому це вже такі якісь скарги, ну, незрозумілі для ФОПів, ну, чесно скажу. Ну, але поки що, як сказав пан Валерій, до 1 квітня ніяких перевірок тільки не під акцизний товар. Акцизний товар перевіряються. Да. І, до речі, я хочу сказати, що група підакцизного товару, вона завжди була з касовими апаратами, з фіскальними, але сам пан Гетьманцев, голова Комітету Верховної Ради, казав минулому році, що 50% цього ринку знаходиться в ціні. Ринку саме підакцизних товарів. Тому про що ми говоримо зараз? Про те, що всіх виведуть з тіні, ну, цими касовими апаратами, так, а підприємці і так не в тіні, вони сплачують податки свої авансом. Вони працюють в білу. Давайте на завершення нашого спілкування поговоримо про те, що робити далі. От підприємці протестують, до них не дослухаються. Який вихід з ситуації? Ви знаєте, ну, навірно, оця ситуація, коли підприємці йдуть і закриваються, це основний вихід, бо держава бачить, що підприємців стає менше і менше. Менше буде підприємців, менше конкурентна способність, вища ціна. Все. Ну, але ж менше податків до бюджету. Менше податків, менше більше податків людей, які йдуть на біржу, знову ж навантаження на соцзахист і знову ж таки менше бюджет. Тобто тільки це може якось порахувати. А вихід, ну, наприклад, ми бачимо тільки один. По-перше, зупинити все, що вони зробили. Призупинити, що ви маєте на увазі? Призупинити дію закону, який вводить повну фіскалізацію. Призупинити дію цього закону. Відновити роботу Кордрад при Офісі Президента, який він створив для цього. І після напрацювання повністю із владою цих Кордрад компромісного варіанту законопроекту виносить його вже на обговорення. І ви знаєте, я хочу сказати, чекайте, пані Ірино, я хочу ще у пана Юрія уточнити. Ви говорили відновити роботу координаційних рад. Так. Трошки раніше ви говорили, що робота неефективна, бо там напрацьовують закони, а до них не дослухаються і їх не приймають. Неефективна зі сторони влади. З нашої сторони вона ефективна. Ми напрацювали всі законопроекти, але вони зупинилися уже в комітетах Верховної Ради. Тому самі чи може координаційна рада це вирішити? Сама координаційна рада не може це вирішити, але це може вирішити Офіс Президента, який її створив. Він же її створив. Пані Ірино, ви хотіли додати? Да, я хотіла додати, що ця рада сприяння розвитку малого та середнього бізнесу, вона була ефективна, ми працювали дуже жваво, була міжрегіональна робоча група, тобто всі підприємці з усіх областей долучалися до цього напрацювання законопроекту, але депутати проігнорували роботу і витрачання часу дуже багатьох людей, як і своїх відомств, бо в цій раді був і Мінфін, і Мінекономіки, і Державна податкова служба. У податковій нам розповіли, що постійно консультують підприємців щодо того, як реєструвати касові апарати. І слухаємо далі Валерія Коваля, заступника начальника відділу фактичних перевірок Управління Державної податкової служби в області. У нас постійно відбувається надання, ну, проведення роз'яснювальної роботи, надання консультацій в телефонному режимі. Телефони у нас у відділі 652-988 і 652-999. Значить, ці номера у нас постійно, як кажуть, телефони червоні, постійно хтось дзвонить, постійно когось консультуємо. Тобто обмеження, що хтось позвонив і вони дали відповіді, такого немає. Стараємося відповісти всім на будь-які поставлені питання стосовно застосування РРО. У нас наявні постійні такі вебінари, найближчий буде в середу, і
Наступний в п'ятницю. Тобто анонсуються ці всі заходи на сайті головного управління ДПС. Там також наявні короткометражні ролики з тематичних питань по застосуванню, по реєстрації РРО тощо. Спочатку зверталися, як працюють РРО, як їх зареєструвати. На сьогоднішній день вже пішли більш такі практичні, як я кажу, питання, як його програмувати, які звіти там, що робити, як пробивати і так далі. Пані Ірино, будь ласка. Да, я хочу сказати, що ми читаємо дуже багато інформації, яка приходить з-за кордону. В цьому році в Чехії відміняються електронно-касові апарати, тому що влада розуміє, що при такій ситуації, яку викликала пандемія в країнах Всесвіту, тобто це жах для бізнесу, і всі влади підтримують свій бізнес. Хтось дає гранти, хтось відміняє отакі речі. В нашому випадку, в нашій країні, я вважаю, що це злочин і геноцид. Під час такої військово-політичної важкої ситуації прийняти це РРО для малого бізнесу, щоб бізнес закривався, ми бачимо, що це в цифрах, ну, це просто, я сказала, злочин і геноцид. Угу. Пане Юрію, ви також маєте завершальне слово, будь ласка. Я хочу сказати, що стосовно пана Валерія, прокоментувати, так, дійсно податкова надає всі можливі варіанти для того, щоб розібратися, як працює РРО, але це абсолютно не зменшує навантаження на підприємців, і тому, скажімо так, це з їхньої сторони дуже добре, а з нашої сторони це все одно неприйнятно, тому що, так як Іра сказала, не на часі, абсолютно не на часі зараз це робити, і це не вирішить тих питань, про які говорить пан Гетьманцев, це не надасть додаткових коштів у бюджет, це не зменшить контрабанду абсолютно ніяким чином. Панове, будемо завершувати. Дякую вам за участь в сьогоднішній програмі. Дякую. Переглянути наш ефір ви можете на нашому сайті cn.suspilne.media. Дивіться наш YouTube-канал «Суспільне Чернігів», підписуйтесь на нього. На сьогодні ми завершуємо. Дякую за увагу, на все добре.